55 тисяч правоохоронців і ще 20 тисяч представників громадськості охоронятимуть порядок в Україні у день виборів президента 25 травня. Про це напередодні повідомив начальник управління масових заходів МВС Андрій Чалий. За його словами, МВС зробить усе, щоб гарантувати безпеку мирних громадян і членів виборчих комісій. До чергувань залучать максимальну кількість правоохоронців, студентів вищих навчальних закладів системи МВС, вояків Нацгвардії та громадськість. У столиці порядок забезпечуватимуть майже 5 тисяч міліціонерів і майже 4 тисячі представників громадськості.